Міжнародний валютний фонд радить Україні відкласти зниження ставок ПДВ і податку на прибуток. Таку рекомендацію дав глава місії МВФ в Україні представник фонду. За словами експертів, враховуючи складні прогнози щодо дохідної частини бюджету на 2014 рік, подібний крок виключати не варто. До того ж, у податковому комітеті вже заявляють, що готові розглянути такі пропозиції, якщо вони надійдуть від уряду. Нагадаємо, відповідно до податкового кодексу України, з 1 січня наступного року має відбутися зниження ставки ПДВ з 20 до 17% і податку на прибуток підприємств з 19% до 16%.